воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу, дивись ТБУ. Вітаю вас, дорогі друзі, з вами програма ТБУ «Топ-блогери України» і я, її ведучий Тарік Незалежко. Сьогодні у мене в гостях дуже цікавий експерт, якого я давно очікував у себе в програмі, Кирил Молчанов. Добрий день. Вітаю у нас в студії. Останній час я починаю програму з того, що я запитую експертів, що позитивного вони на даний момент бачать в нашій країні. Ну, я думаю, найбільший позитив – це те, що могло бути гірше, ніж є зараз. Тобто це не так погано, як малювали картину, скажімо так, останніми роками різні там футурологи, прогнозісти. Тобто, незважаючи на всі зовнішні та внутрішні виклики, вибори, наприклад, пройшли спокійно, транзит влади відбувся без якихось там революцій, переворотів. Ми бачимо, що і там національна валюта втрималась, навіть зміцнилася. Ми бачимо, що дефолт не відбувся. Ми бачимо, що є якийсь стриманий оптимізм, є такий вираз останнім часом досить популярний. Що, можливо, буде якийсь прогрес по врегулюванню на Сході, так, оскільки був розморожений той же нормандський формат. Тобто, скажімо так, незважаючи на масу різних викликів і негативних трендів, так, ми, країна тримається на плаву і, скажімо, казати, що там, завтра все… Тримається на плаву і, в принципі, випливе. Ну, скажімо, до берега ми дотягнемо, щоб стати ногами і кріпко стояти. Ну, це вже питання більш глобальне, дотягнемо чи ні, але, ну, скажімо так, нинішнє наше положення, воно дозволяє нам спокійно дотягнути до нього, це точно. От продовжимо тему того, що ми на плаву, пов'язаної з водою. Скажімо так, нещодавно у нас відбувся такий прорив. Але, на жаль, це прорив труби в Києві біля Ошоплаза. Тобто вода була всюди і перший поверх підвальне приміщення Ошоплаза було затоплено. Скажімо так, нам вже не потрібно їхати на Закарпаття, щоб шукати термальні джерела. У нас в Києві є свої джерела вже термальні. Це ж не перший раз у нас відбувається. Ну, скоріше за все, не останній навіть. Як ви думаєте, ми маємо моральне право звинувачувати в цьому пана Кличка, мера Києва? Чи все ж, ну просто я зараз спостерігаю за розвитком подій, і в принципі пана Кличка зараз ніхто не чіпає. Ну, це таке спільне питання. Чіпає чи не чіпає, оскільки багато критики, починаючи з літа минулого року, лється, оскільки були наміри, в принципі, змінити і провести дочасні вибори, і хоча б змінити його з голови Київської міської державної адміністрації. Але кияни мають не тільки моральне, я думаю, абсолютно повноцінне право його за це критикувати, тому що з 2014 року, ну, нічого капітального такого в місті, пов'язано з інфраструктурою, не робиться. Так, є якісь точкові речі, там, якісь дороги. Шулявське місто зробили, відкрили. За мільярд, правда? Знаєте, в мене є таке припущення, я просто не є інженером, воно виключно політичне, що його так швидко і добудували, оскільки якраз Дамоклов меч висів над мером у вигляді дочасних виборів. Тобто, якщо б злітку команді Зеленського не казали, що, можливо, зараз ми будемо проводити дочасні вибори, я думаю, що нічого би там не побудувало до кінця року. Це б розтягнулося ще там, як мінімум, ще на початок 20-го і так і далі, як і знаменитий міст на Троїщину. Тобто якраз ось цей можливий такий гачок, що Кличко може втратити свою посаду і приштовхнуло до того, що там різко почали там ремонтувати і швидкісний трамвай, і там і мости, там, і південний, і північний, і там ось восени, і взимку навіть ладати ями, чого не було раніше. Але це, по суті, капля в морі, тому що навіть заступники його казали, що безпосередньо комунальне господарство, всі ці трубопроводи, там, опалення, гаряча, холодна вода, зношені відсотків на 80. Тобто, щоб провести їх реконструкцію, потрібна купа грошей, котрої нема, як нам завжди кажуть, і ще десь років 5. Тому, я думаю, на жаль, такі випадки будуть і далі, такі трагічні речі відбуватися. Просто тут ще, скажімо так,
можна сказати, ну не в плюс, а скажімо, таке чудо відбулося, що була просто тепла погода. Якщо, було б мінус 10, це було б набагато гірше. І цей би прорив локалізувати було б складніше. Тому тут ще можемо сказати, що нашим місцевим володарям везе на те, що якраз погода їм десь грає на руку. Замовили і домовили, щоб така погода у нас була. Що немає снігу, що немає відповідно пробок масових, що більш-менш такі на ситуації на дорогах. Але з іншого боку, тепла вода, вона розтікається, потім мінусова температура. Це шикарний рівнесенький каток, краще, ніж у нас тут на Подолі був би. Ну, теоретично так. У нас ще, до речі, є ще ковзанка біля офісу президента. Так. Ну, в принципі, якщо буде така холодна погода, і якщо наші мережі водопостачання будуть рватися, то, в принципі, ми можемо дожитися до того, що Київ взагалі буде великою ковзанкою, де можна буде просто вже... Яке зимове взуття? Ковзанки. То, до речі, 10 років назад, я пам'ятаю, були якраз вибори президента, тоді Тимошенко йшла з лозунгом «Український прорив». І тоді ще вже почали жартувати, що там щось в неї прорвало. А так вийшло, що не пройшло 10 років, як воно матеріалізувалося в прямому сенсі цього слова. Воно таки прорвало, так, і добре, що, скажімо так, змогли це швидко все локалізувати, тому що могло б бути найбільш гірші наслідки. У нас в Україні є проблеми дороги, є проблеми з трубами і є проблема з корупцією пов'язана. І ми хочемо, щоб корупції у нас не було. А для того, щоб не було корупції, нам треба, щоб наші чиновники не брали взятки, не брали хабаря. Для того вони мають мати достатньо високу зарплатню. Це логічно. І так виходить, як тільки наші чиновники отримують велику зарплатню, то у нас народ починає кричати, що це занадто багато. От як зрозуміти, коли це занадто багато, а коли це нормально? Ну, це треба дати дефініцію, що таке взагалі висока зарплата в розумінні наших чиновників. Тому що подивитися відомості на днях там по зарплатня плюс премія, там, плюс надбавки міністрів, замміністрів за грудень місяць, там, ну, це 300-400 тисяч гривень. Тобто вже навіть деякі жартують, що під лозунгом Зеленського «Предвиборним кінець епохи бідності» вже було очевидно, для кого конкретно він настане, цей кінець епохи бідності. І прізвища цих людей нам відомі. Тому є якась загальна, нормальна, цивілізована західна практика. Ну, наприклад, ось в Європі депутат отримує десь 3-4 мінімальних зарплати, ну, оклад депутата, да? Тобто, ну, можливо, там дві середні. Тобто це не така цифра, котра в 100 разів вище, там, так, середню там, як кажуть, температуру по палаті, там, чи там в 50 разів. Тобто цифри шокуючі, вони не відповідають взагалі їх коефіцієнту корисної дії. Тобто вони банально навіть не напрацювали за 7 місяців на таку зарплатню. І більш того, я певен, що навіть в приватному секторі цим конкретним особам, там, Бородянському, скажімо, Малюський там, і інші міністри, їх взагалі не взяли б на роботу, напевно, а не те, щоб ще й на такі оклади, тому що вони не можуть нічого змінити, нічого продемонструвати. І це якраз питання в мене про шоку до прем'єра. Це ж він ці відомості підписував, вони ж не можуть самі собі гроші видавати. Це все узгоджувалося на рівні прем'єра. Ну, значить, прем'єр бачить, що ці люди настільки гарно працюють, що, в принципі, їм можна трошечки підняти зарплату. Ну, тоді треба, щоб уряд відзвітував, з яких показників вони вважають, що вони гарно працюють. Тобто, от ви казали, що там є якийсь прямий зв'язок там, з корупцією, що висока зарплата, запобіжник в корупції. А я, ще скажу, з цим не погоджуюсь. Тому що це, в принципі, не працює. Єдиний запобіжник від корупції – це надійність правоохоронних антикорупційних органів. Гривнею підкупити чиновника, щоб він не брав хабарі, якщо він вже так звик, якщо він мислить в такій парадигмі, ну це, на жаль, не працює. Немає прикладів цього. Ось можна альтернативні, скажімо так, проводити ситуації, коли людей з високої зарплати все одно ловили на хабарях, так, що вони розводили величезну корупцію. Нафтогаз, подивіться, там шалені оклади у людей. Але тільки лінивий не пише про те, що на всяких там фіктивних реверсах зі Словаччини чи Швейцарії газу, котрого там в помінні немає, так, заробляються колосальні кошти.
і допомагаються. У нас мамі. У нас був, до речі, тут казали про Кличка також до цього. Там один мер, досить заможня людина, мультимільйонер. Ну так і при ньому там таке творилося з землевідводами. Так молода команда там так на пограбувала Київ. Що так скажімо, я не розумію. Тоді ну у нас в принципі люди як базуються ментально. Тобто вони кажуть, оцей багатий він красти не буде. Ми ж постійно це чуємо на виборах. І що? І у нас виходить так, що і ця методологія не працює. Ні, не працює. Що нам тоді робити? І виключно повинен працювати один єдиний принцип. Принцип незворотності покарання за скоєння злочину. Ось і все. Тобто, щоб не було касти недоторканих, щоб абсолютно не було якоїсь кругової порухи, щоб ось ця структура, якщо вона вже створилася, там ось САП, НАБУ, НЗК, щоб вона почала працювати як зазначено, а не імітувати боротьбу з корупцією, щоб були вироки. Поки не буде обвинувальних вироків по топ-справах, я певен, ніхто не буде, скажімо так, завершувати різні корупційні махінації, тому що абсолютно всі вважають, що їм все з'їде з рук. Ось і все. Ось жодний оклад, жодне підвищення, скажімо так, зарплатні не є запобіжником ні від корупції, ні є запобіжником, до речі, від по збільшенню ефективності роботи. А може такі величезні зарплати ставляться для того, щоб продемонструвати на міжнародному рівні, що у нас дуже заможна країна. Ну, наприклад, голова Укрпошти, він заробляє вдвічі більше, ніж президент Сполучених Штатів. Оця інформація вийде за межі України і будуть цікавитись нашої країни, де це такі ну, це скоріше класні якісь зарплати. Це скоріше якісь, знаєте, ознаки якоїсь бананової республіки. Тобто, до речі, той же Смілянський вже підрахували, у нього навіть зарплатня більше, ніж у головного поштаря Сполучених Штатів. Так? Тобто там у них також є там American Post, там структура, яка і трохи більше, і працює трохи краще, але там зарплатня у його керівника поменше, ніж у Смілянського. Тобто проблема в тому, що ці оклади, вони навіть вищі за аналогічні в західних країнах, де абсолютно інший рівень життя, більш заможний. І, чесно кажучи, це, до речі, породжує, окрім тих проблем, що я вам описав, ще одну. Це, по суті, нерівність в доходах в самих цих відомствах. Тобто, коли там клерк міністерства отримує 5 чи 10 тисяч гривень, а розуміє, що замміністр отримує 300-400, то в нього взагалі падає будь-яка мотивація будувати кар'єру на держслужбі. А може він навпаки, у нього буде така мотивація, що зараз я тут попрацюю за 5 тисяч, але через років 10, коли я доберуся до цієї посади високої, то мені будуть платити так що я... Так якраз ні. Тому що вони ж бачать, що ось міністр і його заступники – це політичне призначення. Тобто влада змінилася, ось верхівка будь-якого міністерства. Тобто її призначили там по квотному політичному і принципу відповідно там до коаліції чи більшості у парламенті. Тобто для цього не потрібно будувати жодну чиновничу кар'єру. Можна там, я не знаю, піти в опозицію чи в блогера, а потім, можливо, на хвилі виборів прийти до влади і бути призначеним зразу заступником міністра, не маючи жодного. Тобто в цьому питанні можна сказати, що у нас дійсно країна можливостей. Тобто будь-яка людина, ну навіть американська мрія, вона вже в порівнянні з українською меркне, як то кажуть. Ну в цій конотації, так, Україна – це країна можливостей. Тут можна реалізувати гасло з інтернаціоналу, хто був ніким, то стане всім, це точно. Тобто якраз тут жодних перепон нема. В цьому якраз і відмінність, тому що в таких класичних сталих республіках чи демократіях, там, ну, наприклад, у тій ж Франції чи Британії, там досить складно побудувати там політичну кар'єру, якщо ти там з родини сантехніка. Так? Тобто, скоріш за все, ти і далі будеш в якійсь юридичній професії, як твої батьки там, і дідусі. Тобто, там навіть підход до вищої освіти, він тут трохи інший, і складно отримати, опанувати якийсь інший фах. Ось, а у нас можна взагалі не мати вищої освіти, як, до речі, у нас міністр освіти не має повної вищої освіти, і міністр освіти. Тобто ну, і такі випадки є. Ну так він просто може себе оточити розумними людьми і
завдяки спілкуванню з розумними людьми він сам стане розумнішим і вже отримає. Ні, звичайно, можна знайти будь-яке пояснення. Просто навіщо тоді взагалі призначати людину, котра не є самостійною і самодостатньою в прийнятті рішень, щоб її ще якимось оточували. Тобто це взагалі якийсь, ну, оксюморон якийсь. Тобто, чи не можна зразу виокремити професіонала, котрий буде там рухати, я не знаю, там, політику цього, відповідно, профільного міністерства чи там якоїсь служби. І, до речі, я певен, що другим етапом після цього стане питання підняття зарплат депутатів. Вони ж дивляться, що чому вони отримують там по 30 тисяч з копійками, а їх колеги, котрі стали міністрами, отримують там по 130 і по 330. І це така якась нерівність. І робота депутата, вона може бути набагато складніша, бо треба сидіти, читати, не рухатись, відчувати, що постійно над твоєю головою хтось стежить і хоче сфотографувати, з ким ти переписуєшся в телефоні. Вже ж була на днях так інформація, що там начебто треба перевіряти, там буде зростати вона там в січні місяці там до 100 тисяч гривень зарплата, так що там нові принципи і взагалі там вирахування, що там вже і навіть індексують на рівень зростання ВВП, не зрозуміло до чого їх діяльність ВВП, але і там придумують різні схеми, як можна легально збільшити ці оклади. Тобто, скоріш за все, лакмусом буде це поведінка якраз депутатів під час розгляду цього питання на, здається, в п'ятницю, коли буде заслухований уряд і всі ці чудо-міністри з зарплатами. Тому що якщо буде якийсь осуд, так, можливо, когось навіть виженуть за це. Так, є, до речі, опозиція вже реєструвала постанову, щоб прив'язати зарплатню міністрів, топ-чиновників до якоїсь відповідно мінімальні по країні, щоб вона не була там в сотні разів вище, і також обмежити зарплату депутатів. От, чи будуть за подібні ініціативи голосувати більшість, оскільки їх пропонує не більшість, а там, ну, наприклад, та ж опозиційна фракція Бойка. Так, подивимось. Так, тобто треба дивитися, наскільки їх дії будуть співпадати їх слова. Тому що Разумкова і Арахамія можуть постійно казати, що ми це все засуджуємо, але щоб вони хоча б щось зробили. Тому що вони їх кнопкодавство засуджували, а по факту всі ці люди абсолютно собі і далі ходять в Верховну Раду і не отримують нічого, навіть осуду публічного. Ви політолог. Я достатньо часто бачу вас на різноманітних каналах. І вам з'являються різноманітні опоненти, з якими ви ведете дискусію. А от хотілося б дізнатися, чи існує такий опонент, от, наприклад, ви йдете на студію і дізнаєтеся, що от оця людина буде в студії, і ви кажете, ні, з цією людиною в одній студії я сидіти не буду. Тобто, якщо чесно, я, в принципі, не питаю, хто буде в студії, оскільки... Щоб себе не лякати, якщо ні, оскільки якраз будь-який політолог чи експерт, котрий звик ходити на прямі ефіри, він повинен готовий тримати удар публічної дискусії. Так, і в принципі, будь-який прямий ефір, він будується так, що ти повинен в будь-який момент бути готовий відповідати на будь-яку тему, а не заздалегідь ти з якимись там, не знаю, заготовочками. На будь-яку тему, тобто треба бути людиною, яка готова відповідати на, тобто дуже різноманітною людиною. Ну, буває таке, що різнопланове, але ну ми зараз кажемо не щось там про життя тварин, так, а там про якусь там соціально-політичну тематику. Так, вона зазвичай превалює в інформаційних медіа. Ось тому якраз одна з особливостей, ну, напевне, політолога полягає в тому, що потрібно постійно читати, так? Тобто не готуватися до якогось конкретного ефіру, а просто кожен день багато читати. Новин читати, аналітичних статей читати, і на ЗМІ читати, так? Читати якусь сучасну наукову літературу. Тобто треба бути постійно в тренді. Так, і коли ти, в принципі, в курсі всіх останніх подій, так, то тоді не важко бути підготовленим до будь-якого ефіру з будь-яким опонентом. Хоча зазвичай є люди, з котрими не хотілося б дискутувати, не тому, що немає аргументів, а тому, що вони просто все зводять або до хамства, так, або до клоунади. Ось, або до такого, знаєте, виступу такого, знаєте, театру одного актора. Але таке, ну, не досить часто буває. Ну, буває. Ну, інколи... А можете назвати таких людей, які... Навіщо займатися їх піаром? Наприкінці хотів би запитати таке питання. От уявіть собі, що у вас з'явилася можливість замовити 3 любих бажання. Але ці бажання мають стосуватися лише України. Тобто для себе ви нічого замовити не можете. 3 бажання, які б ви побажали б Україні.
Ну, 30 навіть, я думаю, багато. Ти вперше з таким штовхуюсь. Ні, ну мені зразу якраз прийшов цей промо-ролик з серіалу «Слуга народу», що треба, щоб простий вчитель жив на зарплату президента, ну, на всіх 200-300 тисяч квадратних, а президент пожив на зарплату простого вчителя 5-6 тисяч. Я думаю, це було б досить непогано реалізувати. Тому що у нас вже будь-яка влада, вона якось досить швидко відривається від своїх виборців. Тому я хотів би, щоб абсолютно дійсно всі наші громадяни, вони цього заслуговують, щоб вони мали достойний рівень життя. Так, щоб ніхто не вимагав якоїсь субсидії, там, так, якихось там пільг, щоб вони всі могли почувати абсолютно гідно, як хоча б у сусідніх країнах Східної Європи. І щоб використовувати цей безвіз дійсно для того, щоб подорожувати, так, а не їхати на заробітки. Для того, щоб прогодувати свою родину. Так, для того, щоб люди, як багато вже людей похилого віку в тій же Європі, вони, виходячи на пенсію, починають мандрувати, їздити, дивитися світ, вони мають на це можливості, це супер. А у нас, на жаль, навіть цей туристичний безвіз так перетворили на спосіб сезонного заробітку. Хоча це не є незаконно, але та ж Польща, Литва, там, Естонія, вони на це вже закривають очі і, по суті, цим самі користуються. І інколи складається враження, що безвіз дали не стільки тому, що там Україна виконала якісь умови, хоча вона там не всі до сих пір виконала, а що просто це якраз було потрібно більше країнам Євросоюзу, щоб отримати декілька мільйонів дешевої робочої сили. Дякую. Дякую дуже за цю цікаву і швидку розмову. Дорогі друзі, ну а ми в рамках нашого громадського опитування продовжуємо цікавитись думками наших відомих блогерів. І давайте подивимось, що цікавого вони сьогодні нам розкажуть. Дивимось. Топ-блогери України. Помните, да, как распиарили средства массовой информации, ну а между нами, да, вонючие зловонные помойки, некого казака Гаврилюка, помните, грязное тело, небритості всякі, там, банан. Таких хлопців, як Беркути, їх треба повністю їх розігнати, і щоб таких військ, як Беркути, щоб в нас не було. Це 100%. Я вам скажу, він вже государственної мислі, государственної глибини, вже висказував навіть от, сидя ще в палатці на Майдані. Ми всі одинакові, всі рівні. І все. А, розказав, а як звати її, то тобі жити, каже. Все, правильно. Це наш природній відповідь. Дід розповідав під час Голодомору. Ну там Бамонт. Бамонт, конечно, был собран. Обратите внимание на его пальчики. Если кушаете, а многие смотрят, советую сначала покушать, а потом обратить внимание на его пальчики. Но вот чуть позже у него берут интервью и спрашивают, а что будет с огородом его, который он бросил. Он, знаете, бросил огород и отправился нам жизнь улучшать в Киев. Он говорит, люди пусть там работают. Обратите тоже внимание на ручки. Ручки уже получше. Хто буде огород саджати? У нашого села дуже багато бажаючих, які би хотіли мати ще більше землі. І вони не відкажуться від того, якщо вони заберуть моїх 75 сотих землі, що буде зря стояти просто. Нехай люди мають урожай, нехай збирають, нехай його. Уже з манікюром і навіть ногти наполированные. Посмотрите, метросексуал, да? Чуть позже оно уже отправлено, ладно, отправляется уже в Европу, в круиз. Так, у травні 37-літній козак Гаврилюк розповідав, як зробив пропозицію 23-річній столичній студентці Ярині. А це вже Ярина оприлюднила фото з медового місяця. Відпочивала пара у Болгарії на світлині, Гаврилюк плескається у хвилях, читає книжку, насолоджується життям. От такой, а ви говорите, а? В то саме время, коли страна в крутому піке уходила вниз, у вигодополучателей Майдана, даже у таких, ви розумієте, в чому діло? Мы жалели его, что типа, ну вот этот уж точно такой мимо пролетел, непонятно что. Да, во-первых, мудрый народ за него проголосовал. Это же надо иметь что-то в голове, да. Мне стыдно за тот округ, который за него проголосовал. Вообще, ну я его специально не называю, но вы можете сами посмотреть. Это же ужас. Но я подумал, ну ладно, вот этот уже на самом деле пришел, не понял, что там сделал, ушел.
Не, не так все просто оказалось, потому что потом у него появился внедорожник. Залізний кінь козака. Депутат Гаврилюк більше не їздить в Раду на метро. Тепер він користується позашляховиком на військових номерних знаках. Що характерно, на воєнних номерних знаках чорні були номерні знаки. Ми побачили цю картину на закритому паркінгу адміністрації президента. Козак Гаврилюк щось шукав у корейському позашляховику з чорними номерами, але щойно пан Михайло побачив камеру, почав тікати. Він убіжав, а потім прийшов і розказав, що це не його внедорожник, а батальйона, в котором он служит. Служил, будет служить. Каже, що машина не його, належить батальйону, де він проходив військову службу. Зазвичай нею возять картоплю і яблука для військовиків, а коли не возять, він користується нею. Вона не моя. Картопельку, говорить, картопельку, хто що дасть? Картопельку, грушки, там, отакої, отакої. Його, кстати, спутали некоторі з Мерседесом МЛ. Це не Мерседес, просто корейський внедорожник. Бо вона не моя, вона не на мені. Вона числиться зараз у даний, вона в час, в даний момент, вона числиться на батальйоні, в якому я проходив службу. На батальйоні числиться. І от коли просочилась інформація о том, що він построїв дом большой, огромний, нереально большой для нього дом, да, ми поняли, що он, даже он из Рады ушел не с пустыми карманами. Насколько надо быть все-таки вороватым в крови? Вот, собственно, перед домом самого Гаврилюка находится пилорама. Вот сейчас вам ее покажу. Двери открыты. Опа! А это тот самый внедорожник, да? А номера уже не черные. Перерегистрировал. Или он все еще на батальоне? Почему говорим шепотом? Потому что в доме идут работы. И отсюда все хорошо видно и слышно. Показываю вам местность. Интересно, как говорят местные, не на камеру, они все на камеру не говорят, после того, как информация просочилась, они все очень испугались, что там окон на 30 тысяч. Ну, не знаю, правда или нет, но так говорят местные. Я риэлтор из Львова приехал. Скажи, пожалуйста, а эта хата не продается? А планируется? Що вам треба? Та, ну, обираємо зараз хату для клієнта з Сихівського району. То треба йому цікава тут хата. То, бачу, у вас тут хороший варіант такий. Можу зайти? Чи? Ні? Ну, звісно, ніхто нікому нічого не дозволив, тому що їх розкусили, розгадали, що ніякі вони не ріелтори з Львова. Я чую, я тих новин не бачив, мені казали, там, ну, що це таке було, але тут десь воно по новинах, одно-друге там казали. Як, ну, що десь когось скрита камера знімає там. Ну, так, але... хтось знімає скрита камера. Пам'ятаєте, да, от того грязного, який сидів? И грязными пальцами, с обкусанными ногтями, спиленными напильником, грязными. Что-то там себе шил, грязную какую-то свою, все грязное. А тут так чистенько, да? Вот здесь местный как раз рассказывает, что он на Мерседесе приезжает. Скорее всего, он перепутал этот внедорожник корейский с МЛ-ом. Вот идут работы. Местные сказали, что сам Гаврилюк сейчас здесь по местности находится. Все он где-то в селе. Ну, судя по тому, что машина его здесь припаркована. Он сейчас внутри дома. Зайти туда мы не можем, разумеется, это частная собственность. Ну вот, собственно, вот у него есть озеро свое. Вот здесь тоже какой-то водоем. И теперь у него есть озеро. А что есть у тебя? Что тебе дал Майдан, который сделал казак Гаврилюк? Не торопись с ответом, просто проанализируй. Пройдись к своему озеру, выгляни из своего охрененного дома, построенного над, там, возле водопада, да, посмотри вокруг. И дай, наконец-то, себе отчет в том,
что люди, которые делали то движение, с него и получили. А вот эти вот все россказни о том, что там где-то кому-то кто-то хотел сделать лучше, это, знаешь, для умственно отсталых. Но это лично мое мнение. Даже казак тот смог. Пока. Тут немає табу. Кирилл, дуже дякую тобі за те, що був у нас сьогодні в студії. Сподіваюсь, ми ще не раз з тобою зустрінемось. А може у тебе є щось таке, щоб ти хотів би побажати нашим телеглядачам? Я лише додам всім глядачам телеканалу «Київська Русь», щоб вони дивилися його. Тому що тут багато цікавих гостей, багато цікавих передач. В новому сезоні буде. І обов'язково підписуйтесь на ютуб-канал «Київської Русі». Дорогі друзі, з вами була програма ТБУ. Ми і надалі будемо слідкувати за нашими блогерами, а ви слідкуйте за нами. Всього вам найкращого. Па-па. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Yeah.